Федерація баскетболу провела конкурс найвродливішої баскетболістки України. На звання «Міс баскетболу» претендувало 7 гравчинь. Серед номінанток була і баскетболістка запорізької козачки КПУ Світлана Маляр-Белінська. Голосування відбувалося у 2 етапи – вболівальницьке на сайті ФБУ та думка тренерів чоловічої та жіночої національних збірних. Із перших днів голосування Світлана Маляр-Белінська вийшла у лідери. А коли опублікували проміжні підсумки вболівальницького опитування, баскетболістка козачки була другою. Останні дні конкурсу та думка тренерів зробили Світлану переможницею конкурсу «Міс баскетбол». На самом деле она была очень неожиданной. На следующее утро после дня моего рождения. Это был приятный подарок. И не то, что неожиданно. Я уже о нем забыла, скажем так. То есть прошла первая часть конкурса. И я думаю, ну, в принципе, все пойдет своим чередом. И когда мне скинули ссылку на федерацию, что вот победитель, это было безумно приятно. Світлана Маляр-Белінська – відома українським баскетбольним фахівцям. Вона виступала у козачці «Залк» у часи розквіту жіночого баскетболу. Тепер передає досвід молодим одноклубницям. Світлана не хотіла брати участі у конкурсі, але настояв тренер козачки КПУ Андрій Жержерунов. Благодаря Андрію, тренеру, я і участвувала. Потому что я не хотела, я была противница. А он говорит, ну давай, ну вот. И все-таки он настоял. И благодаря ему, как он говорит вчера, ну вот видишь, я же настоял. Поэтому, говорит, вот так все благополучно сложилось. На сайті Федерації баскетболу України за Світлану проголосували майже 3 тисячі вболівальників. Остаточно позиції закріпилися після тренерського опитування. Ця перемога, як вважає сама гравчиня, винагорода за усю баскетбольну кар'єру у Запоріжжі. Для меня этот клуб дал очень многое. Он мне дал возможность побывать за границей, увидеть другие команды. И я не жалею ни дня, что я была там. Я была в старой казачке. Я видела очень многое с ними. Я видела огромную школу жизни. И здесь это уже вот, ну, как перенесенный опыт. Сюда нужно передавать его дальше. Світлана Маляр-Белінська є капітаном козачки КПУ і виступає під 13-тим номером. Запорізька команда поступово відроджує гучне ім'я в українському баскетболі. Козачка є лідером у своїй групі у вищій лізі, не програвши жодного матчу чемпіонату. Приятно, что мы лидируем в чемпионате Украины, идем на первом месте, уверенно, что у нас в команде играет, грубо говоря, в нашей команде признали лучшей баскетболисткой мисс баскетбол, тоже с казачки, что мы везде на первых ролях, и что у нас красивая команда, девчонки молодцы, осталось только наладить игру, и все будет в полном порядке. Руслан Левицкий, ТВ5.